приходили якісь погрози? Ні. Жодних погроз. Чому в Москві було вигідно замовити бомбу? Тому що мова має значення, і поки ми в Україні не говоримо українську повністю, замову будуть вбивати, як вбивали всіх славетних українців колись, про які вона писала всі свої наукові праці і знімала гени українців, велич особистості, плакати. Ви пам'ятаєте, як оцей плакат «Не знаєш, не розумієш, не шануєш, де поїзд їде, пиляє в Росію». Також був скандал, також їй тоді погрожували. Все, що вона говорила, це правда. Садок, пам'ятаєте, всі її поливали брудом. І що? Вона говорила правду. Софія, тут розказали про те, що він дуже довго готувався. Чи мама не бачила нічого такого? Чи ви нічого не говорили в останній тиждень-другий? Чи їй не було страшно? В останній тиждень-другий вона мене завжди питала, чи ти вдома, як малі, чи ви прийшли до хати і позакривай від мене. За себе? Ні. Вона за себе не переживала, бо вона жила ідеєю відстоювання української нації. Яке покарання буде? Ми йому будемо вимагати довічне покарання, але це для нього і так мало. Скажіть, ви вчора казали, що ви хочете подивитись вбивці в очі, ви зараз будете йти до казни в суд? Так. Чому ви хочете подивитись йому в очі? Що ви хочете побачити? Я вже казала, дивіться, нас є з чоловіком двоє малих дітей. Ви всі бачили на похороні, як вони тримали її фотографії. Вони підростуть і вони будуть нас питати. Тато, мама, ви бачили вбивцю нашої бабусі? Якщо я скажу ні, я це собі не прощу. Тому я маю це побачити. Звичайно, це важко, ви всі розумієте. Але треба триматися, тому що вони підростуть, і я їм скажу, хто вбивця їхньої бабусі.